знову сваритесь і тижнями з'ясовуєте, хто винний? Вам здається, що стосунки з другою половиною близькі до розвалу і єдиний вихід – розлучення? Причин сімейної кризи може бути безліч. Утома від побуту, народження дитини, бажання нових відчуттів, вікові зміни. Перший крок до вирішення сімейної драми – стіл переговорів. Перед тим, як розпочинати відверту розмову, протягом тижня радимо вам записувати свої претензії до другої половини. Виходити на чесну розмову. На чесну, прозору розмову. Як правило, криза капсулюється, консервується і не вирішується. Саме тому, що люди бояться просто, дивлячись один в очі, поговорити, що відбувається. Частіше змінюйтесь і дивуйте один одного. Подарунками, записками на холодильнику із побажанням гарного дня чи нагадуванням про ваші почуття. Нехай кохана людина знає, що через 10 років спільного життя ви здатні на романтичні вчинки. Якщо стосунки дали тріщину, запросіть один одного у відпустку. Якомога більше часу проводьте разом. Вечеряйте, їдьте на роботу. Якщо люди розуміють, що відбувається, тобто вони розуміють, що от мене виховали так, а мою дружину виховали так. Тому нам зараз треба шукати спільні якісь точки, йти на взаємні уступки і домовлятися. Друга криза – після народження дитини. Наступна – через 5 років подружнього життя. Ще 2 роки і знову криза. Проявляється вона у тому, що обом партнерам набрид побут і хочеться нових почуттів. Ще один непростий період – через 15 років спільного життя. Часто він поглиблюється кризою середнього віку у чоловіка та дружини. Втім, у будь-якому випадку сприймайте кризу як перевірку почуттів. І тоді вашим стосункам нічого не загрожуватиме.